Що ж до ситуації в морі наразі? Скільки ракетоносіїв наразі на бойовому чергуванні? Наразі шторм зменшив корабельне угруповання ворога, але, на жаль, не зовсім, а просто позаводив їх пункти базування. Фактично в два рази зменшилась кількість. Зараз 6 одиниць в Чорному морі і одна в Азовському. Ракетоносії всі знаходяться в пунктах базування, на чергуванні жодного не зафіксовано. Але враховуючи, що море трошки заспокоюється, цілком імовірно, що ближче до вечора ракетоносії повернуться на чергування. Будемо стежити за ситуацією, оперативно повідомляти. Нагадаю також, що у ворога є практика використання і пуску ракет з акваторії самої бухти. Тому не обов'язково його присутність ракетоносія в відкритому морі. Вони здатні вдаватися і до таких грубих порушень заходів безпеки задля так званих перемог. Тому наша оперативна інформація буде оновлюватись. Поки що активності в морі ми не спостерігаємо, але і активності авіації також не бачимо. Та активність, що була пов'язана з ранковими маневрами, не була спрямована на удар. Пані Наталю, про удари з бухти, це ж теж, як то кажуть, не від хорошого життя ворог намагається це робити. Ось спілкуючись в етері з і військовими, і з колишніми моряками, наголошували на тому, що це досить таки небезпечно робити, якщо так безпосередньо запускати навіть з бухт. Тобто ворог боїться і як мінімум, ну це як максимум, так і як мінімум чогось остерігається. Наскільки, за вашими оцінками, останнім часом, скажімо так, спокійно поводиться себе ворог в Чорному морі, чи ж навпаки намагається свої кораблі зайвим разом не виводити в море? І так само щодо кількісного складу ми зрозуміли. Тобто ось про характер поведінки, наскільки він змінився? Їм неспокійно і в бухтах, і у відкритому морі. Вони намагаються максимально часто маневрувати, розсереджувати свої угруповання, оскільки розуміють, що можуть бути атаковані і в відкритому морі, і в самих бухтах. Тому ми пам'ятаємо про хлопки, які переходять в аплодисменти в Севастополі, і про те, що в відкритому морі ворог час від часу повідомляє про атаки невідомими морськими дронами. Цілком ймовірно, їм вже мариться, тому що вони очевидно розуміють, що розплата прийде. Але до сих пір вони вважають, що триматися на відстані 100 морських миль від контрольованого Україною берега – це безпековий район. Поки що так воно для них і є, але ми спостерігаємо їх активність спрямовано на шантаж цивільних суден, які прямують в Чорному морі. І незважаючи на те, що навігації відкритої до портів підконтрольних Україні зараз немає, судноплавство припинено, і судновласники зважають на ту небезпеку, яку ворог розповсюди в територіальному морі, що це стосується і мін, і можливості атакувати з огляду на те, що тактична авіація пролітає до острова Зміїний і час від часу бомбить в тому напрямку. Це все складає небезпечну ситуацію в цьому районі плавання, і зрозуміло, що судноплавці не будуть туди спрямовувати свої морські. Пані Наталі, якщо я не помиляюся, то днями ви зазначали, точніше припускали, що якщо ворог буде бити з такою ж інтенсивністю, скажімо, впродовж цього тижня, то за 2-3 місяці, ну, у нас досить таки плачевна ситуація може бути з українськими портами, і якщо не убезпечити їх відповідною кількістю і відповідною номенклатурою озброєння, йдеться про протиповітряну оборону. Якого саме озброєння не вистачає? Адже ми розуміємо, що є ППО, яке виконує різні функції і збиває різні цілі. Своєю чергою пан Подоляк теж днями сказав, що Україні потрібно 10-12 патріотів, аби захистити усі міста. Тож, про який конкретно захист йдеться зараз? І чи можна припустити обережно, що все-таки наші західні партнери, ну, бодай частково, зможуть допомогти нам задля убезпечення наших портів?
Ми саме на тому і наголошували, що затягувати з цією допомогою неможливо. Якщо продовжиться ракетний терор, то дійсно за відсутності засобів протидії, засобів протиракетної, протиповітряної оборони сучасного типу, які здатні збивати надзвукові ракети і балістику, звісно, ми можемо припустити, що ворог встигне суттєво пошкодити або знищити портову інфраструктуру. Саме тому ми говоримо про потребу захистити ці об'єкти, оскільки вони мають значення не тільки для України і її економіки, а в загальному світовому судноплавстві. Це досить потужні кабли вантажні, і та кількість вантажів, яка зараз перебуває і заблокована в портах України. І, нагадаю, там перебуває понад 40 суден, які ще з початку повномасштабного вторгнення були заведені ворогом в порти і заблоковані без права виходу, оскільки в зерновій угоді такі судна, таких типів не могли брати участь. Це танкери, це контейнеровози і інші профільовані судна, які не пов'язані з перевезенням зерна. Тому треба розуміти, що кожне таке судно – це представник іншої країни, вони під відповідним прапором, а це територія цієї держави, відповідно до норм міжнародного морського права. І це означає, що світова спільнота має бути зацікавлена в тому, щоб захистити це майно і забезпечити роботу портів так, щоб потім ці судна могли вийти і повернутися до своїх власників. Пані Наталю, на сам кінець хотілося б поцікавитись стосовно роботи Кримського мосту. Відтак, пропагандистське видання РІА Новості зазначило, що наразі рух транспорту перекрито. Тож, що відбувається наразі там, чому росіяни вирішили перекрити рух мостом? Ну, чому росіяни так вирішили, треба в росіян питати, а в яку на обстановках свідчить про те, що вони час від часу побоюються ракетних атак і проголошують повітряну тривогу, проводять регулярне тренування там із захисту цього мосту, оскільки усвідомлюють, що ці навички їм можуть бути у нагоді найближчим часом. Ну і повернення до виробничих потужностей стартових, з якими був збудований цей зайвий об'єкт на цій території, вони не можуть собі дозволити, тому що пошкодження були досить суттєвими, і вантажні перевезення в тих обсягах, які раніше він витримував, зараз там неможливі. Саме тому час від часу перекривають для створення умов перевірок стану і покриття, і споруди в цілому, і підтримки банкової. Тобто вони мають інформацію про те, що пошкодження досить суттєві і використання треба обмежувати. Саме тому зараз в них ось такі перебої. Водночас ми спостерігаємо активність великих десантних кораблів, які працюють в функції дубляжа на паромній переправі і допомагають перевозити майно морем. Але штормова погода і тут на нашому боці і суттєво їм заважала протягом кількох останніх днів.